Інформаційний випуск новин про найголовніші події Закарпаття за 20 жовтня уже готовий до вашої уваги. У студії працює Олександра Балух. Вечір добрий. Сьогодні ми розкажемо про таке. Ремонт доріг, статистика. Урожай зібрали, лісівники працюють. Жахлива дорога, коли ремонт, попередити лихо, берегу укріплення. Без харчування, початківці у школах. Реставрація церкви, довгоочікуване відновлення. Цікава екскурсія, навчання та відпочинок. Канцлер Німеччини Ангела Меркель вважає, що Україна має отримати контроль над власним кордоном в кінці процесу. Про це вона сказала на брифінгу після завершення переговорів у Берліні. За її словами, спостерігачі ОБСЄ можуть рухатися вільно аж до кордону. Канцлер каже, питання про озброєну місію ОБСЄ слід підняти лише після запуску виборчого процесу на Донбасі. Як відомо, в ніч на 20 жовтня у Берліні понад 4 години тривали переговори Нормандської четвірки. Канцлера Німеччини Ангели Меркель, президента Франції Франсуа Оланда, президента України Петра Порошенка і президента Російської Федерації Володимира Путіна. У ході зустрічі лідери країн домовилися розробити дорожню карту, яка стане основним документом усіх Мінських угод від 5 вересня та меморандуму від 19 вересня 2014 року і від 12 лютого 2015 року. Петро Порошенко підбив підсумки зустрічі Нормандської четвірки. На переговорах вирішили, що до кінця листопада міністри закордонних справ повинні затвердити основу проекту дорожньої карти. Домовилися також про те, що ніхто не буде перешкоджати діяльності ОБСЄ та забезпечення підготовки до майбутніх місцевих виборів, що прийдуть, коли умови безпеки дадуть нам можливість проводити ці вибори. З метою опрацювання проєктів із розбудови прикордонної дорожньої інфраструктури на Закарпаття приїде робоча група Кабміну. Відповідне доручення дав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Українські експерти працюватимуть разом із представниками Угорщини, а мета спільної роботи – підготовка проєкту двосторонньої міжурядової угоди про надання Україні фінансової допомоги, яка включає будівництво Берегівської об'їзної дороги. Нова дорога з'єднає угорський автобан М3 з міжнародною трасою Київ-Чоп. Після її відкриття до Будапешта після перетину кордону можна буде доїхати за 2,5 години. Очікується, що всі необхідні документи, які дадуть старт будівництву дороги, будуть підписані під час офіційного візиту прем'єр-міністра України до Угорщини у листопаді цього року. 25 кілометрів закарпатських доріг відремонтував облавтодор цього року суцільними ділянками при необхідних нормативах у щонайменше 150 кілометрів. Таку статистику, підсумувавши роботу відомства, озвучив керівник служби автомобільних доріг у Закарпатській області Михайло Попович. Чому не виконуються покладені нормативи та яка ситуація на автошляхах області, знають мої колеги. На Закарпатті катастрофічно не вистачає коштів, аби належним чином привести дороги до ладу. Про це заявив під час брифінгу начальник служби автомобільних доріг в Закарпатській області. На балансі відомства знаходиться майже 3348 кілометрів доріг державного і місцевого значення. Для їх ремонту та утримання служба отримала від державного бюджету трохи більше 184,5 мільйони гривень, що становить не більше 10% від загальних потреб. Та навіть це вже кращий результат, аніж попередні роки, каже посадовець. Фінансування на той час у 2014 році було 59 мільйонів. Це катастрофічна низька цифра, яка не була за останні 20 років такою малою. Та незважаючи на влиття коштів із обласного та місцевих бюджетів, службою автомобільних доріг цього року вдалося відремонтувати тільки 25 кілометрів суцільними ділянками автодоріг. Причина такого катастрофічно низького показника – брак коштів. До прикладу, для виконання поставлених нормативів необхідно щорічно виконувати щонайменше 150 кілометрів капітальних ремонтів та 500 кілометрів середніх ремонтів дорожнього полотна. Для цього потрібно близько 2 мільярдів гривень. Щоб вийти з цієї проблеми, і як було заявлено і головою обласної ради, цих коштів нам катастрофічно не вистачає. Звичайно, ми звертаємось до нашого Укравтодору, ми звертаємося до Кабінету міністрів неодноразово, щоб область була приділена особливу увагу. Тому, як можу сказати, що третина всіх грузів, які заходять із країн Євросоюзу через Закарпаття, йде на Україну або транзитом через Україну, це третина всіх
вантажопотоків і туристів, все їде через Закарпатську область. Варто зазначити, що Закарпатську область не було включено в так званий експеримент понадпланових надходжень коштів від митниці, до якого увійшли Одеська, Волинська, Львівська та Чернівецька області. На думку очільника обласної служби автомобільних доріг, Закарпаття отримало б від такого експерименту щонайменше вдвічі більшу суму на потреби дорожньої галузі. Це дуже легко перевіряється, каже посадовець. Для нас саме менша область – це Чернівецька область. На сьогоднішній день у цієї Чернівецької області фінансування складає 417 мільйонів гривень. Відповідно, в них кілометрів доріг, за яких відповідає служба, 2885 кілометрів. У нас 3348 кілометрів. Із усіх джерел фінансування ми на сьогоднішній день маємо 186 мільйонів гривень. Та незважаючи на брак фінансування, служба автомобільних доріг вже підготувалась до настання зими. Зокрема, відомством було закуплено близько 30 тонн солі та підготували снігоприбиральну техніку. Перевірити, чи дійсно ці заяви відповідають дійсності, закарпатці зможуть вже із настанням зими. Роками без ремонту. 20 кілометрів суцільного бездоріжжя кожного дня долають рейсові автобуси та місцеві жителі на своїх автівках, які їдуть з Ужгорода до прикордонного села Малі-Селменці. На шлях, який можна проїхати за 30 хвилин, водії витрачають майже годину. Скаржаться і на те, що майже кожного тижня доводиться ремонтувати автівки. У якому стані місцева дорога, бачили і наші журналісти. Замість асфальту – лише його залишки. Такою дорогою змушені їздити місцеві жителі вже не перший рік. У нас машини є, кожен день треба їздити в город дітям, тому що вони там працюють. Дороги ужасні. Їздити не по дорогі, вже раніше можна було хоча б по обочині проїхатися. Зараз ні обочини, ні дороги. Ремонти безконечні на машинах. Автобусы одни ломаются, вторые. А нам необходимо в город ездить за каждой мелочью. Аптеки в селе нет, едем в Ужгород. Врача в селе нет, едем в Ужгород. Люди кажуть, такий стан дороги на ділянці протяжністю 20 кілометрів від села Малі-Селменці і аж до обласного центру. Палать Комарівці, Галуч, Шишлівці, Тарнівці, Строжниця. Це до самого, до Заньковецької вулиці міста Ужгорода. Там яма на ямі, там немає асфальту. Там асфальт той, що був, коли ставили 10 років тому назад, от він остався кусками. Все, там більше немає асфальту. Цим маршрутом щодня їздить рейсовий автобус. Водій жартує, у пасажирів із зубів вилітають пломби, коли транспортний засіб підстрибує на черговій ямі. Цілий день 6 кругів працюється, дороги розбиті, машини кожен другий день ремонтуємо, варимо, міняємо все подряд. Невозможно. Через зиму, якщо це буде така дорога, взагалі не може було їздити. Напевно, автобуси взагалі не будуть їздити, якщо не зробити до зими дорогу. Якщо по графіку, я мав би півгодини витрачати, а так витрачаю 50 хвилин. На 20 хвилин більше. Місцеві не розуміють, чому в нашій країні дороги не можуть бути такими, як в Європі. Тим більше їм є з чим порівнювати. Село Малі-Селманці межує зі Словаччиною, і тут знаходиться контрольно-пропускний пункт. Подойти к границе села Селменцы, там дальше тянется дорога в Большие Селменцы. Там совершенно как будто рай на земле. Шлагбаум. А там дальше вымощенная красивая дорога. Мы видим словакам, которые приходят из этого села. У них чистая обувь, мы их просто по обуви узнаем. У них белоснежные кроссовки, у них начищенная блестящая обувь. Посмотреть на нас. Как будто тут вот совершенно иная цивилизация. Самое страшное нам есть с чем сравнить. Село Селменцы, маленькое село Селменцы, большие Селменцы, цивилизация. Там что иначе асфальт, там что иной сельсовет, там что иные люди. Получается разделение. Село поделили на белые люди и черные люди. Белые живут за границей, а мы черные с огромными сумками, с побитыми коленками, с поломанными велосипедами. И если завтра нечаянно откажутся наші маршрутки, як будемо добиратися. Про те, що цю дорогу мали би нарешті відремонтувати і що навіть на це виділили кошти, чутки в селі ходили неодноразово. Це депутати мали би вибивати якісь гроші. Я думаю, депутати мають там якийсь вплив. Але всі мовчать. Всі кажуть, що все в процесі. Ну це вже від літа в процесі. Бо літом казали, що гроші виділили на це. Але щось видно, тишина по цьому. Місцеві вже не знають, куди стучатись та до кого звертатись. Кажуть, якщо в їх села відмовиться їздити рейсовий автобус, їм залишиться сидіти вдома та чекати, поки чиновники нарешті звернуть увагу на проблему.
В одному із найбільших лісових господарств Закарпаття за цей рік лісівники зібрали рекордну кількість урожаю – близько 300 кілограмів насіння рідкісних порід дерев, ялини звичайної та смереки карпатської – ще не збирали за весь час існування лісгоспу. Наші журналісти побували на лісовому господарстві і готові розказати, як заготовляють та як далі використовують отриманий урожай. Цей рік для лісівників Тячівщини видався по-справжньому урожайним. Вони зібрали рекордні 300 кілограм насіння аборигенних хвойних Закарпаття. Це ялина звичайна та смерека карпатська, які є також унікальними деревами. Адже вони плодоносять раз на кілька років. Ця порода, її період плодоносіння, раз у 3-7 років вона плодоносить. І в зв'язку з цим ми заготовили досить значну кількість насіння. Більше, я ще раз підкреслю, більше 300 кілограмів. Складним видається період заготівлі. Він розпочинається з листопада і триває аж до березня. Щоб заготовити 1 кілограм насіння ялини звичайної, потрібно понад 200 тисяч її насінин. Після заготівлі лісники приступають до переробки продукту. Для цього використовують стаціонарну так звану шишку-сушарку. Щоб насіння примусово розкрилось і дало насінини, має бути і своєрідна температура, не менше 45 градусів та відповідна вологість. Загружаємо ці стелажі шишки смерекові. Температуру піднімаємо до 50 градусів, у течені 1,5-2 сутки шишка розкривається, потім вибираємо, заводимо туди в барабан, вивіюємо, насіння вибиваємо, потім насіння обезкрилюється, провіюємо його, загружаємо в бутлі. Далі перетрушення насіння в спеціальному барабані. Коли шишка ще розкриває, загружаємо, покрутили, побарабанили, насіння висипалося в корито, що взяли туди. Обезкрилюємо, перебираємо його ще у цьому. Після всіх маніпуляцій утримані насінини висаджують і утримують саджанці, за якими працівники лісового господарства так само ретельно слідкують. Насінини зазвичай використовують для потреб лісгоспу, але бувало, що передавали в інше лісництво із благодійною метою. Але, як кажуть самі лісівники, за час існування лісгоспу, за всі 13 років, ще не бачили такого багатого врожаю. Оскільки порода ялини звичайної рідкісна, то й вартість відповідна. За кілограм насіння дають близько 1000 гривень. Цього року можуть віддати близько сотні кілограмів. Ми його десь передавали іншим лісгоспом, наприклад, того року ми передали Міжиському лісгоспу. Цього року ми передавали з такою благодійною метою. Ми зготовляли чисто для власних потреб. А зараз ми, звісно, маємо потребу відпустити. Але насіння з ялини, воно доволі дороге. Ціна, відповідно, буде вища. Буде десь біля 1000 гривень. Хто має можливість, звісно, ми можемо відпустити і 100 кілограм. Певно, можемо відпустити 100 і більше кілограм. Власна висадка лісу 95% відбувається навесні, інші 5% проводять восени і то на низовині. Цього року посадку шляхом природнього відновлення проведуть на початку листопада. На Перечинщині укріпляють береги ріки Турічка. У ході першого пленарного засідання 5-ї сесії облради депутати схвалили низку рішень щодо запитів своїх колег, підняли питання і щодо необхідності берегоукріплення. Житель села Тур'яримета пан Євген пригадує великий осінній паводок 80-х років. Розповідає, вода у його господарстві була по пояс, а будинки деяких сусідів і зовсім зруйнувала. Наскільки тоді піднялася місцева річка Туречка, свідчать сліди на будинку. 91-й, 2001-й, 90-й, я ще й 80-й пам'ятаю добре. Там було 80-й. У 80-му саме хуже було. Ну як плавало от повисотого забора вода. Тут. Під час осінніх і весняних паводків маленька мілководна гірська річка виходить із берегів, наносить значної шкоди сільському господарству, домогосподарствам, руйнує берегоукріплення. У деяких місцях водна течія вже добирається до дорожнього полотна під загрозою транспортне сполучення між селами Перечинського району. Під горою Нагоричі там вже річка доходить до дороги. І є загроза, що вона навіть може зруйнувати дорогу. Кілька десятиліть тому тут побудували дамбу і зробили берегоукріплення. Але час і погодні умови беруть своє. Тож потрібно вжити невідкладних заходів, аби захистити населення від наслідків повені. В травні розпорядженням голови адміністрації Перечинської було створено комісію, внаслідок чого ми обстежили всі загрозливі місця. Стоїть гостро питання по Турі-Реметі на даний момент та по Турі-Бистрій. На останній сесії обласної ради депутати підтримали запит щодо включення до програми охорони навколишнього середовища берегоукріплення річки Туречка у селі Турі-Ремета. Зміни до цієї програми розглянуть на наступних засіданнях краєвих обранців. Щодо того, скільки коштуватимуть роботи, то цифру озвучать вже після виготовлення проектно-кошторисної документації, над якою вже працюють. Але за підрахунками вартість буде близько 2 мільйонів гривень, адже один метр берегоукріплення коштує від 8 до 10 тисяч гривень, а потрібно по 120 метрів з одного і з другого боку. Ми направили всі пропозиції, включено наші питання у програму
розвитку басейну річки Тиса. Приймаються відповідні міри, і я думаю, результат буде позитивний. Хоча місцеві і не вірять, що роботи все-таки зроблять. Ну, дамбу тут збираються вже робити, я не знаю, скільки, років 10. Все приходять, мірять, я вже все смію з того, бо то нічого не дає. Взагалі нічого нам не дає. Особисто сільський голова вже кілька разів звертався із цим питанням до чиновників, однак безуспішно. У 2008-му вже розпочинали роботи, але через брак коштів знову призупинили. Я звертався неодноразово і обласну раду, облводогосп. Були зроблені два проекти відповідні, які були включені, по-моєму, років 4 навіть, або вже 5, були включені в програму ТИСа. Однак із-за браку коштів вони так і лежать, поки що не реалізовані. І треба звернути увагу на проблему, доки не пізно, аби попередити лихо і зекономити відповідно кошти. Майже півсотні бійців 128-ї бригади отримали на передовій нагороди до Дня захисника України. На місце дислокації бійців у зоні АТО закарпатські волонтери відправили відзнаки з нагоди свята. Серед медалей – за порятунок життя, захиснику вітчизни та за вірність народу. Хлопці подякували за те, що про них не забувають, зі словами «Ми відстоюємо нашу свободу разом». До Чопського прикордонного загону прибули чергові резерви прикордонників-курсантів. Майбутні офіцери-прикордонники, як і їхні попередники, посилять найбільш вразливі ділянки кордону. Відтак, у зв'язку із активізацією протиправної діяльності, курсанти продовжать боротьбу із протиправними елементами на державному рубежі, повідомили у прес-службі Чопського прикордонного загону. Контрабандні сигарети знайшли закарпатські прикордонники та полісмени. У селищі Ділове Рахівського району вони виявили 8 пакунків тютюнових виробів без акцизних марок. У результаті здійснення оперативних заходів в господарському приміщенні виявили ящики із сигарками «Джін Лінг» без марок акцизного збору України. Ймовірно, що пакунки з тютюновими виробами підготували до незаконного переміщення через державний кордон з України до Румунії. Сигарети вилучили представники Рахівського відділення поліції. Ще два пакунки тютюнових виробів виявив прикордонний наряд відділу «Ділове». Під час патрулювання ділянки прилеглої до кордону військовослужбовці помітили двох осіб, які рухались у бік держрубежу. При спробі затримання невідомі вдались до втечі, залишивши на місцевості два пакунки, у яких знаходилось 980 пачок сигарет марки «Марбл», повідомляє прес-служба Мукачівського прикордонного загону. Пакунок із наркотиками 16-річний хлопець ніс із собою на пари в коледж. Дорогою до навчального закладу його затримали поліцейські. У присутності матері та директора у сумці юнака виявили пакет із 10 грамами сухої подрібненої речовини, схожої на марихуану. Вилучену речовину направили на експертизу. За цим фактом відкрили кримінальне провадження та проводять досудове розслідування, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Правоохоронців перевірили на готовність до виконання повсякденних оперативно-службових завдань. Наразі поліцейські управління поліції охорони Закарпаття на стадії завершення річної підсумкової перевірки. Розпочали її із проведення тестування. Правоохоронці відповіли на низку запитань, що безпосередньо стосувалися їхньої службової діяльності. Після проведення тестування поліцейських чекали завдання, в яких вони продемонстрували свою фізичну підготовку. Показали вони і свої навики поводження зі зброєю, виконали практичні залікові стрільби з табельної вогнепальної зброї. У рамках заліків поліцейські охорони показали також прийоми самозахисту, якими вони володіють. Учні початкових класів Мукачівського району у поточному навчальному році не харчуються у школах. Причина – брак коштів у районному бюджеті, а з державного у зв'язку із змінами у бюджетному кодексі передбачені кошти на гарячі обіди лише для пільговиків. Ситуацію вивчали наші журналісти. На Мукачівщині харчуються учні молодшої ланки лише 10 шкіл у розрахунку 10 гривень на школяра. Дуже гарний раціон. Сума входить 10 гривень, виходить приблизно. Дітки їдять і першої, і другої, і чай завжди є, хліб. Харчуються добре. В нашій школі навчається 30 діток, зараз вони ще харчуються до Нового року, а після Нового року ми не знаємо, що буде. Зараз харчуються, нам завозять продукти з відділу освіти, і до кінця року нам обіцяли, що ми будемо харчуватися.
з цим проблем поки немає. Директори інших освітніх закладів б'ють на сполох, адже учні більшості шкіл, а їх у районі загалом 68, не забезпечені гарячими обідами. Харчування перших четвертих класів відбувається лише в 10 школах. Тобто ще до нового року ми можемо проводити харчування так, як є залишки коштів. Інші заклади не можемо харчувати так, як законом не передбачено і ще з минулого року не виділені кошти на харчування. Ми тільки харчувалися завдяки місцевому бюджету, що пішли на зустріч і прохарчувалися до жовтня місяця. Наразі грошей немає. Про ситуацію з харчуванням школярів знає і керівництво районної ради. Звернулися, звичайно, до обласної ради, обласної адміністрації в Києві для того, що чи є можливість все-таки, щоб новий навчальний рік, який наступив зараз у вересні місяці, вишукати можливість виділити кошти. Але відповіді прийшли, що ніяких коштів ніхто не буде виділяти. Прикро, що ніхто в державі не хоче, це всі кошти йдуть туди наверх, практично податки, але для того, щоб забезпечити дітей, вже немає коштів. На дофінансування програми харчування школярів Мукачівщини із державного бюджету таки виділили гроші – 600 тисяч гривень. Але у відділі освіти РДА порахували – цього вистачить лише на 18 днів. Та проблему це не вирішить. Адже, аби забезпечити учнів перших-четвертих класів району гарячими обідами до кінця року, необхідно 2 мільйони 800 тисяч гривень. Що якщо не буде харчування, є можливість про те, що будуть закриватися групи продовженого дня. Це передбачає звільнення, вивільнення людей із роботи. Люди тіряють, є значна буде безробітність, тобто всі групи будуть закриті, вчителі звільнені. Наразі вихід у Мукачівській РДА бачать лише один – забезпечити дітей харчами за рахунок коштів батьків, аби зберегти групи подовженого дня. Тому найближчим часом зобов'язали очільників освітніх закладів провести батьківські збори, аби роз'яснити ситуацію та прийняти рішення. У Мукачеві хочуть перейменувати парк Перемоги, 9 вулиць та змінити герб міста. Комісія з питань збереження історичної спадщини, найменування та перейменування вулиць, встановлення пам'ятних знаків у Мукачеві при виконавчому комітеті Мукачевської міської ради пропонує перейменувати вулиці Готвальда, Ольмінського, Пархоменка, Терека, Панфіловців, Пака, Космонавтів, провулок генерала Петрова, провулок Писарева і парк Перемоги. Також надійшла пропозиція змінити нинішній офіційний герб міста – Святий Мартин як священнослужитель на історичний герб Святий Мартин як лицар на коні. Йдеться у повідомленні цієї комісії. Дерев'яну церкву Святого Миколая, що у Хуській Сокирниці, реставрують. Щоправда, передувала цьому кількарічна клопітка робота та наполегливість місцевих жителів та тодішньої влади. Мова йде саме про оновлення даху сакральної пам'ятки. Роботи ж стартували ще у листопаді минулого року, проте досі не завершені. Реставрацію призупинили ще у травні. Чому? Розбиралася Вікторія Василинець. Дерев'яна церква Святого Миколая, що у Хуській Сокирниці, датована кінцем 17-го, початком 18-го століття, конче потребувала реставрації, адже час взяв своє і найбільше пошкодив покрівлю, зокрема її північний бік. Починаючи з 2006-2007 років, небайдужі вели напружену роботу, аби зрештою дах полагодити. Проте в державній казні коштів, як завжди, бракувало. Тільки торік вже за новим кошторисом на комплекс найнеобхідніших протиаварійних робіт все-таки вдалося знайти необхідну суму. І в листопаді роботи по реставрації пам'ятки архітектури розпочали, навесні продовжили. Одна частина церкви вже зроблена, використано біля 600 тисяч гривень. Це були першочергові і протиаварійні роботи. Слава Богу, що це вдалося. Тому що церква всередині стіни почали промокати, почав робитися грибок, який вже дуже важко і складно буде зупинити. Якщо би по нашим прогнозам, які, скажімо, у нас є, до кінця року ще використають біля 300 тисяч гривень, і шпиль буде в основному зроблений. На все витратять близько мільйона. Фінансується проєкт коштом обласного бюджету. Адже замовником робіт є обласне управління культури. Наразі ж роботи призупинили. З травня їх просто не ведуть, і причина об'єктивна – проходила підготовка нового покрівельного матеріалу. Окремі частинки леміху, вони є досить важкими у технологічному процесі. Спершу треба розробити піломатеріал, порізати його на спеціальні частинки, заготовки, потім ці заготовки обробити ще із чотирьох сторін і дати йому просохнути.
Тому матеріал ніби є, залишається лише процес його сушки, ну і вже монтажа на дах. Власне, це й затягнуло в часі процес реставрації. Крім того, мали місце інші технологічні нюанси, які вплинули б на якість крівлі. Зараз лишилося лише то, щоб оцей матеріал, який вже доходить кінцеву сушку, щоб прийшли спеціальні робітники із спеціальними знаннями і змонтували оцей матеріал безпосередньо на шпіль. Ну, і я сподіваюся, що вона піддаша також. На території храму побудована дзвіниця, датована 18 століттям, досі діюча. Її дзвони сьогодні скликають парафіян на службу. Проте й тут час узяв своє. Церква збудована з дуба без жодного цвяху, орієнтована в 1600 році. Стиль побудови – рококо. У Сукерницю перенесена близько 1703 року. Для місцевих цей храм є своєрідною гордістю та великою цінністю. Старожили навіть відвідували його свого часу і навіть за радянських часів там проводили богослужіння. Дуже потрібна. Бо йдуть много і за границю, тут дивитися, думаю. Ви ходили в неї колись? Я ходила, вона там ця хрестина. Ага. А давно вона зачинена? Вона, при комуністах. Власне, шедеври закарпатської дерев'яної готики не мають аналогів у цілому світі. Проте, на жаль, сьогодні їх чимало вже втрачено внаслідок руйнування часом або ж людською недбалістю. Відтак, завдання держави, попри все, зберегти те, що хоча б залишилось. До лісу за знаннями. Для вихованців Ужгородської школи-інтернату з вадами слуху організували поїздку до дендропарку «Березинка». За допомогою пізнавальних ігор та екскурсій діти отримали корисну інформацію, а також вчилися берегти та шанувати природу. Більше про поїздку у сюжеті моїх колег. Екскурсію для дітей розпочали з розповіді про екзотичні дерева та рослини, які ростуть в дендропарку. Кипариси, тиси, різновиди дуба та кедра. Всього більше 300 унікальних деревних і чагарникових порід. Більше дізнатись про рідкісні рослини школярам допомогли працівники парку. Інтродуценти, дерева з інших материків. Окрім екскурсії, для дітей з вадами слуху влаштували і різноманітні конкурси та квест-завдання. Саме для наших діток є дуже важливим такі екскурсії, тому що тут розвивається і дрібна моторика рук, і пізнання екологічної частини нашого середовища. Ну і взагалі, так як наші діти живуть у різних районах області, це, я думаю, буде їм дуже корисним, навчальним, пізнавальним. Такі практичні заняття та навчальна екскурсія набагато краще дозволять школярам зрозуміти цінність лісів та їх значення для суспільства, переконані педагоги. Дітям, по-перше, любі екскурсії, любі виїзди з міста подобаються. Це куди би ми їх не повезли, навіть якщо просто за межі міста в Ужгородський район, їм всім все подобається. Дітям дуже подобаються зараз такі інтерактивні методи навчання, тому що вони звикли в школі вчитися, сидячи за партами. Ми їх вчимо в лісі, ми їх привозимо в ліс або на природу і навчаємо тому, що у нас є навколо нас. Це дітям дуже подобається, тому що ми це робимо активно, рухливо і весело. Такі виїзди для дітей громадська організація «ФОРЗА» у рамках проєкту «Ліси для суспільства. Ліси без бар'єрів» спільно з лісівниками влаштовують вже не вперше. І ми в рамках цього проєкту зараз впроваджуємо навчання з дітьми, коли ми в цікавій ігровій формі розповідаємо діткам про ліс, про роботу лісівника, про те, чому важливо берегти ліс. Тому що це такі знання, які на поверхні, вроді, але не багато людей про них знають. Наступна зупинка школярів – Національний природний парк «Зачарований край», де діти зможуть більше дізнатись про місцеву флору та фауну, а також взяти участь у екологічних іграх «Просто неба». Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Завтра у часі дивіться про таке. Не витримає напору – ремонт мосту, опалювальний сезон, питання субсидій, дід-винахідник, комплексне хобі. На цю мить у мене все. Я щиро зичу вам хорошого вечора та тільки приємних новин. Дякую, що довіряєте. До зустрічі у випусках новин уже завтра. Бувайте!